Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зараз про російський наступ, хоч у Бахмуті, хоч у Мар'їнці, хоч під Креміною, хоч на Марсі вже ніхто не розповідає. Тепер усі зосереджено обговорюють фланговий маневр ЗСУ. Вчорашні сьогоднішні карти АСВ підтверджують, дійсно є просування ЗСУ на півночі та півдні від Бахмута. Зрозуміло, пригожин все валить на російську армію. Ось повідомлення спікерів ЗСУ навпаки. Говорять про те, що побігли вагнерівці, регулярні частини армії РФ стійко Рималися пишалі Фред Кох. Мені, чесно кажучи, глибоко наплювати, хто втік, а хто стояв. Це нехай Путін розбирається, хто з них його більше любить, а хто тільки мовою базікає. Мені достатньо того, що я їх усіх не жалую, і вони сподіваюся, платять мені тією ж монетою. Мені зізнатися було б неприємно дізнатися, що вони мене люблять. Мене б це образило. Втім, шансів на такий розвиток подій небагато, і тому я відчуваю себе абсолютно спокійно. Чому одна велика Росія краще за десять маленьких? Ось я дивлюся на крихітний Ліхтенштейн. Там німці живуть краще ніж у маленькому Люксембурзі. А в Люксембурзі краще, ніж в невеликих Швейцарії та Австрії, А в обох цих країнах краще, ніж у Великій Німеччині. Або, наприклад, китайці на Тайвані і в Сінгапурі живуть краще, ніж в материковому Китаї, або Французи в Швейцарії живуть краще, ніж у Франції. І ці приклади мені доводять протилежне: Одні й ті ж нації в складі маленької країни живуть краще, ніж у великій. Чи такий вже страшний розвал у Росії? І чи правда те, що Росія може існувати тільки як одна велика єдина держава? І чи справді альтернативою цьому є національна катастрофа? Ні, я ж ніяк не закликаю силою роздрібнити. Росію на кілька окремих держав залишиться вона єдиною державою, шлях собі залишається, але спеціально її рятувати від розвалу це навіщо? Розвалиться, то так тому і бути. Розвалився радянський союз і що хтось заридав від цієї геополітичної катастрофи? Зовсім ні. Навіть Путін себе цілком спокійно відчував цілих 20 років, поки йому сеча в голову не вдарила. Може хтось згадає акції масового суїциду патріотів? Або скажіть мені лише без шпаргалки, коли як Чехословаччина розвалилася, але ж була така країна. Ні, я не бачу сенсу заради збереження єдиної Росії сидіти. Прикосивши язика і не називати вбивць вбивцями, тільки лише тому, що це наші хлопчики, і нам з ними будувати цю саму ПРБ. Ну якщо Україна не стане демонтувати режим Путіна, а лише обмежиться його витісненням на кордони 1991 року. То тоді взагалі тема відродження Росії відпаде сама собою. Буде лисий чорт і далі знущатися над покірним йому народом. А ми будемо лише радіти, що нас минула чаша ця. І як в цих умовах зливатися в єдиному творчому пориві з нашими хлопчиками? Розуму не докладу. Тому я весь час кажу, будь-яка дискусія про шляхи відро відродження Росії можлива тільки після того, як Путін зазнає поразки. Тільки тоді з'являється вікно можливостей, не факт, що з'явиться, але без перемоги над Путіним і його армією не з'явиться точно. Чи готовий я брати участь у відродженні Росії, не впевнений. Записаних вище причина, що тому, що я поки що не знаю, як її відроджувати, і якою буде ступінь моєї свободи у виборі шляхів її відродження, і хто буде замовник робіт. Тому давайте відсунемо всі наші дискусії, приберемо банки з кетчупом і відра з помиями. Давайте всіма силами допомагати перемогти Путіна. І я щиро вірю в те, що така перемога. Обов'язково буде здобута, бо наша справа праведна. Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!